Миколаївські медичні заклади готові прийняти херсонців, які постраждали внаслідок затоплення через підрив Каховської гідроелектростанції. Про це сьогодні повідомила начальниця міського управління охорони здоров'я Ірина Шамрай. Усі подробиці – далі. За минулу добу у нас поступило в стаціонар 5 пацієнтів. Ми очікуємо, що така кількість може збільшуватись. Ми готові, ми вивільнили частину наших ліжок. Сьогодні обмежений плановий прийом пацієнтів. Я навіть скажу більше, на рівні Міністерства охорони здоров'я ми звітуємо двічі на день про кількість місць, які готові прийняти таких пацієнтів. Миколаїв вже надає допомогу потерпілим мешканцям Херсонщини. За словами начальниці управління охорони здоров'я Ірини Шамрай, також свою підтримку надають і решта регіонів України, задіюючи власні медичні установи. Я навіть знаю, що частина пацієнтів, які не потребують невідкладної допомоги, вони транзитом були перенаправлені на інші області, що якщо у нас буде така ситуація, що буде масове поступлення хворих. Миколаївцям також варто бути обережними при вживанні питної води, зауважила очільниця відомства. Адже зараз відбувається підтоплення домогосподарств як на Херсонщині, так і в деяких громадах Миколаївської області. Знову постане питання вживання питної води. Хочу нагадати нашим мешканцям не нові правила, що воду можна вживати тільки кип'ячену або воду бутильовану. Сьогодні є для цього всі умови в місті Миколаєві. Ми вже дуже довго живемо в цих умовах. І якщо сьогодні у нас літо, сьогодні ми можемо в таких умовах очікувати спалаху кишкових інфекцій, які є сезонними. В таких випадках обов'язково одразу необхідно звертатися до свого сімейного лікаря. Також Ірина Шамрай прозвітувала, що система охорони здоров'я Миколаєва готова до медичних оглядів дітей, які планують йти до дитячих садків, а також шкіл міста, коли ті будуть готові приймати учнів та вихованців. Це близько 3000 дітей, які виявили бажання, батьки, яких виявили бажання відвідувати дитячі садки, і близько 20000 дітей, які будуть займатися в школі. Наразі по нашим закладам охорони здоров'я зареєстровано 29605 дітей, які повернулися в місто Миколаїв. Це на 6500 дітей більше, ніж було за попередній місяць. Але це все-таки складає все рівно 35% від довоєнної кількості дітей, які проживали у нас в місті Миколаєві. Не минула посадовиця і питання муніципальної надбавки миколаївським лікарям. За її словами, в управлінні сформували свої пропозиції, врахували побажання членів профільної депутатської комісії та передали їх віцемеру, що курує медичну галузь, і міському департаменту фінансів. Роздивився його юридичний департамент. Якщо буде така воля депутатів, воно буде винесено на сесію найближчу. Але сума там достатньо велика прорахована. Близько 68 мільйонів гривень. І це та надбавка, яку ми розрахували, виходячи з середньої по тим містам України, по яким вона на сьогоднішній день існує, в усякому разі, в програмах. В управлінні охорони здоров'я уточнили, такі розрахунки проведені в межах 7 місяців. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».